Служба безпеки зібрала доказову базу на чергового депутата забороненої партії ОПЗЖ, який виправдовував воєнні злочини рашистів та чекав на захоплення окупантами України. Під час обшуку було вилучено телефони з матеріалами російської пропаганди та листуванням з держзрадником, колишнім народним депутатом України від забороненої партії регіонів Володимиром Олійником, який переховується від правосуддя за кордоном. Нагадаємо, що у вересні 2022 року СБУ повідомила йому заочно про підозру у державній зраді. Служба безпеки України викрила депутата Чигиринської міської ради, члена забороненої партії ОПЗЖ, який публічно виправдовував воєнні злочини російських військових, а також чекав на захоплення області. За даними слідства, посадовець поширював серед власного оточення деструктивний контент, який брав із прокремлівських інформресурсів та доповнював власними дописами. Також задокументовано, що фігурант був на постійному зв'язку з екс-нардепом-зрадником від забороненої партії регіонів Володимиром Олійником, який переховується за кордоном. Він у листуваннях з колишнім регіоналом повідомлював дезінформацію, якою дискредитував українських воїнів, а також збирав для нього дані про проросійську налаштовану більшість та настрої населення на Черкащині. В подальшому депутат планував втечу до Російської Федерації та особисту зустріч із держзрадником. Ініційована СБУ лінгвістична експертиза підтвердила факти вчинення злочинів. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 та частиною 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це визнання правомірною, заперечення, виправдовування збройної агресії Російської Федерації, глорифікація її учасників. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.